Спостерігачка за підрахунком голосів та учасниця ініціативної групи проти перейменування вулиці Північно-Кільцевої Катерина Шевченко каже, загалом надійшло 4650 голосів. 1728 виключили з них за те, що вони не відповідають вимогам, там чи, наприклад, були тільки ім'я та прізвище, а не було адреси. Підрахували і виявили, що за 1807 голосів, проти 989 і утрималося 116. Однак, нам сказали, що ті, що були проти, це індивідуальні голоси, тобто мешканці району, вони надавали свої голоси, свої там чи індивідуально приносили, ці ті, що ми зібрали підписи. А от з тих, що за, що 1807, там нам сказали, що 342 було індивідуальних, а інші – це протоколи, які зібрані, наприклад, особами. Ці юридичні особи зареєстровані в Запоріжжі, і їхні співробітники не обов'язково можуть бути жителями саме Комунарського району, пояснила Катерина Шевченко. Втім, загалом члени ініціативної групи проти перейменування вулиці Північно-Кільцевої, але, як спостерігачі, не виявили порушень у підрахунку голосів під час засідання робочої групи в районній адміністрації. По окончанні процесу голосування, значить. По завершенню процесу голосування ця документація буде узагальнена та передана до міської топонімічної комісії. На розширеній нараді комісії буде ухвалене рішення про те, чи передавати це питання на розгляд сесії міськради, аби ухвалити у подальшому рішення щодо перейменування вулиці імені Степана Івановича Кравчуна. Це лише перший етап перейменування. Наразі на сайті міської ради в сервісі електронних петицій зареєстрована петиція і проходить збір підписів проти перейменування. Ще близько 36 днів до кінця збору підписів. Наразі зібрано половину від необхідного, мінімум 750. Буде потім розгляд на комісії міської по топоніміці і потім відповідно вже рішення депутатів міської ради. Жителі Комунарського району, яких 5 серпня опитали журналісти Суспільного, до перейменування вулиці з Північно-Кільцевої на Степана Кравчуна ставляться по-різному. Категорично ні. Категорично ні. На будинку є дошка, там, де він жив, і достатньо. Північно-Кільцева, Боскова, Вишнева ні до чого не зобов'язують. Так хочеться сину. Вибачте, ми його і так пам'ятаємо, цього директора. І директорів там було на комунарі багато. Є на будинку на Малиновського, європейська, табличка. Ми його пам'ятаємо. Усе. Для чого це потрібно робити? Я об этом слышала, категорически проти. Я про це чула. Категорично проти. Цю людину, прізвищем якою хочуть назвати, ніхто не знає. Все одно, навіть якщо перейменують, все одно ми будемо називати Північно-Кільцева. Я взагалі не бачу в цьому необхідності. Назва цієї вулиці ніяк не пов'язана з радянською владою, з комуністами. Просто немає жодного сенсу. Не можу відповісти на цей питання. Я не можу однозначно відповісти на це запитання. Це шанована людина. Дійсно, це величина в нашому місті. Але з іншого боку, Північно-Кільцева вулиця була від самого початку. Тут, коли ще степ був, я таким бігав, маленьким. Вона була побудована і одразу ж названа Північно-Кільцева. Тому у мене подвійне ставлення до цього. Ми були одні з ініціаторів перейменування вулиці імені Степана Кравчуна. Чому так? Якщо на цю людину подивитися просто як на особистість, котра прожила певний проміжок життя. Це людина, котра цю історію робила. Вона її робила в цьому місті, в автопромі. Він її робив у нашій країні. Соціальна сфера, вона розвивалася при ньому. Колгоспи. Я знаю, що директора заводу у той час оцінювали не просто як працює, які показники сьогодні на заводі, а як вони працюють із шефською допомогою, як допомагають селу, як вирішують соціальні питання. Весь комплекс. І все це входило до кола оцінки керівника. Якщо Степан Івановичу ставили завданням, то він казав, ми маємо це завдання вирішувати краще за всіх. 3 серпня на сайті Запорізької міської ради була зареєстрована петиція перейменувати на честь Степана Кравчуна площу Металістів замість вулиці Північно-Кільцевої. Площа Металістів розташована біля Палацу культури Запорізького автомобілебудівного заводу та перед поворотом транспорту у бік Комунарського району. На сьогодні за її перейменування 15 підписів. А 5 серпня з'явилась петиція не підтримувати перейменування цієї площі. Цю думку станом на 6 серпня поділяють двоє людей. Сьогодні ж на сайті Запорізької міської ради зареєстрована петиція встановити на площі Металістів
пам'ятник Степанові Кравчуну. Герман Дубінін, Вадим Тимченко, Олег Строгунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.